Вікторія Григорієва цьогоріч як ніколи мало закладає на зиму. Розповідає, минулого літа консервували по кілька ящиків помідорів, огірків, парцю. Зараз обмежились лише тим, що росте на городі. То, що виросло у себе на городі, то й закладаємо. Маленькі помідорки, зато свої, ні бризкані. Ціна на інші компоненти консервації теж кусається. Жінка вже витратила 100 гривень лише на банки, кришки та цукор. А закрутила за ці гроші 3 баночки. В порівнянні з минулим роком, якщо ми це покупали, в минулому році все, взяли ящик помідор, ящик перця, взяли, закатали, 2 дні потратили, у нас повна кладовка, то в цьому році як-то рука не піднімається покупати такі продукти для закатки. Покупаєш десь для себе, для салатика. Ще складніше тим, хто не має власного городу. За кілограм найдешевших огірків просять 15 гривень. Маленькі помідорки для закладок можна знайти по 5. Та 1 кілограму вистачить лише на 1-3-літрову банку, а це зовсім мало. Це є, як називається, технічний сорт сливка. Вона йде для консервації, для мариновання. Вони солодкі. Можна їсти так, але в основному вони йдуть для консервації. Тут скільки, хто й 10 кілограм, хто й 20, у кого яка сім'я. А огірки теж є. Для консервації від 15 до 10 гривень. Кому які потрібно, маленькі, більші і так далі. Також обов'язково придбати оцет. В середньому 8 гривень за літр. І мінімальний набір спецій – перець, сіль, цукор, лаврове листя. Набір близько 20. Дрібні складові консервації теж здорожчали. 50 кришок обійдуться до 45 гривень, а будь-яка скляна банка – до 10. Робити варення надзвичайно дорого. Навіть не в сезон. Полуниця на варення чи компот – по 35 гривень. Яблука – до 10 та найдорожче – цукор. Його ціна піднялася на 20%, а у вересні, обіцяють, підніметься на всі 40. Сьогодні на ринку за кілограм просять 13 гривень, а його вистачить лише на 3-літрову баночку варення. Продавець Наталія Дерев'янець скаржиться – цукор на варення майже не беруть, за дорого. Найбільше, що у неї брали – 10 кіло. Дають знижку. Зараз сахар, щоб брали так, як брали прошлими роками, не беруть, тому що зараз все дорого. Сахар дорого, закладка дорого, помідори дорого, гірки дорого. І як вони будуть закривати? То це вже закрутка золота. Отож, підрахуємо середню вартість півлітрової банки полуничного варення. Банка, кришка, 100 грамів цукру, 200 грамів полуниці. Виходить не більше 20. А закласти помідори, враховуючи ціну банки, кришки, оцету та спецій, вийде на 15 гривень. Купувати консервацію у магазині майже вдвічі дорожче. У літньому сезоні 2015 через подорожчання всіх інгредієнтів консервації закарпатки справді закладають менше і шукають альтернативу. Закатати, купити сахар, уксус, банки, плюс газ на сьогоднішній день, дорогой. Може, альтернативу якусь домашнім закаткам є заморожені продукти. Я, наприклад, в цьому році навіть заморозила помідори, перець, це все. Ну, як-то швидше закинула, ну, як свіжий.